дуже красива навколо територія, і я йду до палацу Сенборнів. Подивлюся, чи він сьогодні працює, чи можна туди зайти, подивитися, дізнатися історію. Обов'язково вам розповім. А довкола настільки гарно, не дивлячись на те, що кінець листопада. Краса. Подивіться тільки на ці дерева. Одне жовте стоїть, а друге зелене. То, напевно, шмереки такі високі. Я в Мукачівському районі на території санаторію «Карпати». Площа цього здоровенного парку – 19 гектарів. Він закладений у 1848 році з цінних декоративних порід рослин. Цей парк є пам'яткою садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення. У парку росте понад 50 видів цінних і декоративних рослин – сосна веймутова, бук пурпуролистий, гліцинія китайська, арестове дерево, сосна австрійська, сосна кедрова, дуб європейський, тюльпанове дерево американське, багато самшитів, ялини. Парк вражає навіть у листопаді місяці. А уявляєте, коли все довкола зелене і все квітне і співають пташки – це просто неймовірна краса. Цей парк всього в декількох кілометрах від замку Сент-Міклош в Чинадіївому, біля підніжжя південного схилу гори Звесний, що має 722 метри висоту на правому березі Латориці. Позаду санаторій Карпати прямо висить на такому горбочку, і навколо нього кремезні-кремезні дерева, красиво. А тут взагалі як в казочці. Подивіться на ці дерева. Такі кремезні-прикремезні. Я навіть не знаю, скільки їм років. Ну, напевно, ще з часів Шенборнів. Красиво. А можливо й більше, якщо вони росли тут ще до Шенборнів. А там далі за мною вже замок Шенборнів. Зараз підемо подивимося. Санаторій Карпати і палац графа Шенборна знаходиться в передгір'ї вулканічного хребта українських Карпат на висоті приблизно 210 метрів над рівнем моря. Всього 10 кілометрів від Сваляви і 16 від Мукачевого. Ось я вже прийшла до замку Шенборнів. Позаду він у мене красується. Заходимо. Палац графів Шенборнів – це колишня резиденція та мисливський будиночок. А з 1946 року тут розміщується санаторій Карпати. Обійду я зараз цей палац, щоб подивитися, що навкруги нього знаходиться. А це витвір мистецтва, красивий, з дерева вирізблено такі фігури, тонка ручна робота, красиво. Казівник до готелю «Казервальд». Тут на території розміщено декілька готелів. Ростуть красиві дерева, гарні клумбочки. Ну і люди відпочивають, не дивлячись на пізню осінню пору. Годинник до цього часу робочий відбиває 12-ту годину дня. Ще один вирізблений з дерева шедевр мистецтва, маленькі клумбочки, невеличка кафешка охайненька. Заготовлені дрова на опалення, поруч ліс. Цей палац має 366 вікон, кількість днів у році. Але 366-те вікно замуроване
та розмуровувалось раз на 4 роки. Є 52 кімнати, як у році тижнів, та 12 входів, як у році місяців. Центральний корпус 2, санаторій Карпати. Відділення маркетингу путівок. Над входом видніється дата будівництва – 1890 рік. А зараз загляну всередину палацу. Династія Шенбурнів мала величезну любов до полювання та Карпат. На Закарпатті на той час впливові європейські аристократи німецько-австрійського походження були найбільшими землевласниками. Вони в цьому краї отримали маєтки після поразки повстання проти Габсбургів. Ференц Ракоці II, який володів великими територіями, втратив їх, а Шенбурни отримали. До цих володінь належало й село Карпати, в якому розташована територія цього парку та палацу. 31 липня 1728 року цісар Карл VI подарував архієпіскопу Лотару Францу Шенбурну це село. Тоді були такі подарунки. Дарували села, цілі міста, поля, гори. Той доручив керувати маєтками спадкоємцю, кузену Фрідріху Карлу Шенбурну. У 1746 році він помер, і маєтки успадкувала Віденська гілка династії. Євген Ервін Шенбурн-Бугайм керував тоді Березською домінією, розвивав території, сільське господарство, ремісництво і промисловість. Шенбурни на той час реконструювали Мукачівський замок та заснували декілька мануфактур та заводів, пивоварні, гуральні і млини. У 1890-1895 роках граф Ервін Фрідріх Карл Шенбурн-Бугайм, представник п'ятого покоління, на місці мисливського будинку у урочищі Берег-Вар звів ошатний палац. На той час полювання було шляхетною забавою, і маєток був пристосований для прийому аристократичних гостей з усієї Європи. Я таки заглянула в деякі кімнатки цього палацу Шенбурнів. Можливо, тут ще десь є музей, але була обідня перерва і не було кого запитати, щоб сходити подивитися. Але цікаво, досить цікаво. В ті давні часи була мода на палаци, і замок збудували в неоромантичному стилі, який поєднав ознаки романської та готичної архітектури. І я вже говорила, що зведений цей палац із використанням нумерологічних або ж астрономічних принципів. 365 плюс одне вікно обманка, 12 входів 12 місяців, 52 тижні число кімнат і димарів. Цікава історична територія. Я прямо вже загорілася приїхати сюди на відпочинок. Але тоді, коли буде сонечко, дерева будуть зелені, будуть співати пташки. Ну, коли прилетить соловейко, це десь в кінці травня. Я думаю, що тоді тут, напевно, дуже буде класно. А зараз тільки оглядово, коротенько, територія і місцина. Мені сподобалося дуже. Я в реальному, просто в реальному захваті від цієї території. Я знала, що тут так класно, я колись сюди заїжджала. А це щоб осінь така, вже сьогодні 25 листопада, і щоб така осінь, і щоб настільки це було красиво, щоб тут просто відпочиває душа, і ти відключаєшся. І як є такий вислів, приголомшлива тиша. От саме тут, в цьому куточку, райському куточку, ця приголомшлива тиша. Thank you.
а зараз прогуляюся парком і подивлюся на ці красоти. Ще стоїть радянський олень. Я бачу штучне красиве озеро і йду до нього. А тут давайте просто разом побудемо наодинці з цією неймовірно красивою природою. Просто помовчимо. Під класичну музику. Коли Шенборни отримали у власність цей маєток, одразу заклали парк, облагородили територію. Вони перетворили це місце на оазис, творили міфодизайни, висаджували екзотичні рослини, будували палац з усіма родзинками, робили ставок у формі карти Австро-Угорщини та джерело краси. Парк Шенборнів подібний на західний варіант Софіївки. Софіївського парку в Умані. Природа у цій місцевості неймовірно красива, і аристократичний рід Шенборнів мав неперевершений смак, тому що обрав для заміського маєтку саме це розкішне місце, оцю справжню перлину Карпат з унікальним мікрокліматом і чудовими джерелами. Кожної осені на полювання до Шенборнів з'їжджалася вся еліта Відня та Будапешта. Мальовнича природа урочища Беренгвар дуже полюбилася господарям. Перед початком Другої світової війни цей замок впав в око рейхміністрові авіації Третього рейху Герману Герінгу. Він готовий був заплатити будь-яку суму тодішньому президентові Карпатської України Августину Волошину. Але свідомий президент відмовив міністрові в його забаганці. Пощастило Шенборну. Посмертне бажання Шенборна полягало в тому, щоб його дружина Крістіана фон Шенборг-Бухейм відвідала карпатські землі і допомогла їм фінансово. Графиня добросовісно виконала заповіт чоловіка і, прибувши на Мукачівські землі, допомогла її жителям з проектом водопостачання та придбанням ліків та апаратури для дитячої лікарні. За свої старання графиня отримала почесного громадянина Мукачевого. Шенборни і після втрати маєтку не забували про землі своїх батьків. Замок в 1946 році стає власністю Української Радянської Соціалістичної Республіки. На щастя, будівля залишилася, її не знищили, не перетворили на якийсь склад, і під час війни вона вціліла. До 1944 року замком володів Георг Ервін Шенборн. Про замок Шенборнів є багато легенд, і одна із романтичних легенд розповідає про неймовірні ревнощі одного із Шенборнів до своєї дружини. Як відомо, граф захоплювався полюванням, але думки про зраду коханої під час його відсутності не давали йому спокою. І тому він завжди повертався додому з порожніми руками. Він був засмучений чорними думками, і якось у лісі він зустрів ворожку, яка порадила йому розпрощатися зі своїми підозрами. Графиня повинна була спуститися з небезпечних та стрімких соколових скель. Якщо вона благополучно спуститься, значить вона є вірною. А якщо раптом вона зірветься, то зраджує. І дружина Шенборна благополучно спустилася зі скелі. Але вона була дуже розлючена поведінкою свого чоловіка. І вона його залишила назавжди. І каже, що після смерті графині її душа оселилася в замку і час від часу дає про себе чути. Уявляєте, так колись жили пани.
Їм ніхто не обмежував квадратні метри замків, палаців, маєтків. Вони не платили податок на нерухоме майно. Вони не платили податок на землю, хоча володіли величезною кількістю гектарів землі, гір, річок і всіх благ, як у своїй країні, так і в інших країнах. А це територія для зимівлі різних птахів. Неймовірно красиве озеро, я прямо залипла на ньому. Все відображається в ньому, небо, дерева, такі гарні качки пливають, листочки. Мені дуже сподобалось. Їду я з берегового, з басейну. І знаю, що санаторій Карпати, він славиться своєю красивою, неймовірно красивою природою. І не дивлячись на осінь, я просто тут хочу залишитися, настільки тут гарно. Це озеро, качки, тиша. Мені дуже цікава природа, а тут побувати, коли зелені дерева, сонечко, небо блакитне, я думаю, що це така насолода райська для свого серця і душі. Треба буде поїхати по весні, коли стане тепленько, в цей санаторій, поблудити лісом, поспілкуватися з пташками, з тваринами, з природою. Ще подивлюся до джерела, схожу, бачу, там є джерело, а ліс – це просто, ну, словами не передати. Ці дерева такі, що їх не обійняти, дерева потужні. Тут місточок, і я проходжу через місточок. Там люди набирають водичку біля джерела, тут тече. Гірська водичка, я так розумію. Неймовірна краса. І тут таке джерело тече. Можна набрати водички. Жаль, що я не взяла пляшки. Іншим разом буду знати, що тут можна набрати водички. Вода у цьому джерелі краси дуже цінна. Вона містить кремній, вона дуже м'яка, добре впливає на шкіру. І звідси пішла легенда про те, що хто вмиється тут, то не старітиме, буде вічно молодим. Це таке потужне дерево, я навіть не знаю, скільки йому років. Саме тут колись знімали епізоди фільмів «Снігова королева» та «17 миттєвостей весни». Палац також використовували як французький замок у новітніх українських серіалах, а також для зйомок телешоу. Просто приголомшливі краєвиди. Дуже красиво. Саме ж прізвище Шенбор є німецького походження і у перекладі означає «красиво народжений». Аристократична німецька династія Шенборнів
народилася ще у X столітті. Це князі Баварської землі, і вона нараховує кілька високопоставлених осіб римо-католицького духовенства. Представники родини Шенборнів були найбільшими землевласниками на Закарпатті. Але землі, якими вони володіли, націоналізували, і вони вимушені були покинути Україну. Ось я закінчила огляд, іду вже до автомобіля. Такий ось природно-заповідний фонд українського значення, державного значення. Реально круто. Дуже круто. І я вже навпростець опускаюся донизу. Тут багато жолудів. Вже пророщується. Дубочок буде маленький. Я опускаюся стежкою навпростець. Шикарно, шикарно, наскільки шикарно. Я просто в захваті. І мені було цих півтори години насолоди такої, що я зараз буду їхати і всю дорогу буду співати. Від того, що я отримала таку гармонію з природою. Подорожуйте, відновлюйте свій організм. Продовжуйте собі життя, бо подорожі справді продовжують життя. З вами Світлана Білик. До наступного відео. Підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити вподобайки. І, звісно, пишіть коментарі, щоб я бачила, що ви були і дивилися це відео. До наступного відео.